Ми пройшли дуже довгий шлях. Він сам пішов добровольцем. Нас прикомандували до якоїсь бригади ЗСУ. Те, що можу бачити я, може не бачити тренер національної збірної. Заскучив за Україну. Ця гра, це була повністю наша, вона була переможна. І, на жаль, ми її зараз, я не розумію, як ми її програли. Вас вітає ютуб-канал «Збірна». У нас для вас черговий ексклюзив з місця проведення літніх Олімпійських ігор в Парижі. У цьому відео за підтримки партнера нашого каналу «VBET Україна» ми дамо змогу вам побачити, як проходить виступ української футбольної команди на її перших Олімпійських іграх. Тому лайк цьому відео, підписка на канал і починаємо! Підготовка до тренування. Це важливо. Розчарочка, розігрів м'язів, все нормально. Це у нас Іван, золоті руки. Ну, це ж Іван. Він робить, да, він волонтер у нас. Він робить футболістам боляче, а потім їм стає не боляче. А потім обнімаюся. Як обнімати по... Ти добре сказав, обіймати, та обнімати можна теж, але обнімати не проблема. Молодець. Гарно сказав. Наш брат в Хорватії. Так. Да. Всі також і в національній команді його знають. Він же в національній команді також обіймає хлопців. Ну тут теж національна. Ну так, правда. Це національна олімпійська, а це національна-національна. Так. Я згідний. Максиме, отож, ваш крок. Напис. Покажіть нам, будь ласка, цей напис трошечки так, щоб було видно. Neutral shoot, тобто нейтральний стріляє. Ось таким чином саме ви були на стадіоні, коли виконували гімн. Розкажіть про ідею і суть цієї акції. Суть полягає в тому, що мене непокоїть оце поняття занадто великої нейтральності і такої толерантності до агресії. Я вважаю, що саме оце поняття нейтральності, нейтральних спортсменів, воно перекликається з тим поняттям, яке росіяни використовують, що ми нейтральні, ми нічого не знаємо, ми аполітичні, ми вне політики. І саме от те, що їм дають можливість виступати під цим нейтральним прапором, це і є, як нібито їм дає карт-бланш на те, щоб і далі так себе поводити, щоб бути пасивними і нічого далі не робити. Але я вважаю, що якраз оця нейтральність і зараз нас вбиває, саме в цей момент, саме ця нейтральність нас привела в війну в нашу країну. Мається на увазі позиція росіян, які не апелюють своєму уряду, які продовжують вбивати, вони з ним мовчки погоджуються, ну і фактично ніби як вони ні до чого, так? Але при цьому те, до чого закликає там і всякі світові організації, як і МОК, і федерації, мовляв, що дайте шанс на мир, дайте спорту і людству шанс на мир. Але ми знаємо, що таке шанс на мир. Просто стати під ракетами, щоб тебе знищили, це не шанс на мир. Зло треба зупинити. І ось, здається, саме це не розуміють ті люди, які не живуть у війні, скажімо так. Хоча війна вже тривалий час йде, і ми кричимо на весь світ, що це таке. І це ще один такий вияв оцього заклику, що люди нас вбивають, просто нейтральність не рятує. Так, так, так. Це саме мене і підштовхнуло на те, щоб зробити. Я не міг просто взяти участь у Олімпіаді і ніяк не заявити про свою позицію, я вважаю, що це просто злочин. Тому просто нагадати ще раз людству, всім, хто мене побачить, можливо, про те, що не можна бути нейтральним, треба зайняти сторону і підтримувати сторону добра.
Коли ви придумали, власне, таким чином, коли ви скреативили ось цю акцію, що буде саме так, чому ви вирішили саме так зробити? Тому що у вас там є татуювання, стрілка, і якраз це наштовхнуло, що саме на руці ось це зробити? Ну, трохи, так. Да. Я побачив себе кілька разів на фотографіях, як виконується гімн, і ще чудова нагода випала те, що це було на день медичного працівника. І якраз я і є медичним працівником нашої команди. Пригадалося якраз оцей удар по дитячій лікарні. Саме удар по дитячій лікарні і спричинений був якраз і цією нейтральністю, і тим, що світ, на жаль, не дуже активно протидіє цьому злу. І ми, ще раз повторюю, що ми повинні кожен раз нагадувати світу про те, що не можна бути занадто нейтральним. Злу треба протидіяти. І той, хто нейтральний зараз, той вбиває нас. Просто зараз вбиває нас оця нейтральність. Я розумію. Чи довго малювали, до речі, бо це не так просто, але чи є такі... Да, це було непросто, я там дзеркало написав собі потім, ну так, да, так. Да. Дивлячись у дзеркало, так? Я боявся тільки, що якась літера буде навпаки догори ногами, але нічого, все виявилось так, як треба. Ну, це насправді сильна подія, і Україна постійно підкреслюється, заявляє. 26 числа справді наш президент НОК Вадим Гуцайт і провідні атлети говорили про це всьому світу, тому що багато журналістів запитували про те, як наші атлети готуються, як ми переживаємо цю війну, бо справді наші футболісти і атлети, на відміну від всіх інших, вони не можуть так спокійно готуватися, навіть якщо збори за кордоном, але вони живуть і в Україні, і коли вони бачать, що бомбардують щодня міста, різні міста. Ясно, що це, і ви як лікар це відчуваєте, наскільки це відбувається на психологічному стані, от, наприклад, футболістів, оці всі переживання? Звичайно, відбувається. У нас є футболісти, у яких рідні служать, у яких рідні знаходяться у небезпечних містах, місцях. Один наш футболіст Велетень, він навіть служив. Він сам пішов добровольцем в свої 19 років, нікого нічого не запитуючи. На третій день повномасштабного вторгнення він пішов і записався у військо. А скільки він, до речі, провів там часу? Ну, він провів небагато, але він дещо там розповідав, там були моменти. Я так розумію, що так, як йому 19 років, то його нікуди в такі небезпечні місця не відправляли. Він розказує, що біля них там були прильоти авіабомб, і це дуже страшно. Здавалось би, футболіст? Ні. Дитина. Це улюблена вправа Саші Сватка. Ка? Саша Сватка улюблена вправа? А чому він її любить? Я не знаю, постійне перетренування робить. Не робив, не знаю, як зараз буде в Америці робити чи ні. Ну вже тепер техаський рейнджер. Карпатський левер. То це він тобі порадив її, чи що? Ну, я у нього, так би мовити, взяв. І що, добре розігріває м'язи, це фактично м'язи пахові, напевно. Це важливо для футболіста, це просто дуже важливий момент. Це наш капітан Дніпровський. Так, це правда, це важливо. В старших треба брати краще. Так, звісно. В Парижі, до речі, холодно було, був дощ. Так, я бачу. Майже осінь. Ну нічого, до Парижа треба дійти. Але в Україні ще жарче, я знаю. Угу. Тож у нас ще нормально. Трошки вже заскучив за Україною? Так, звісно. Заскучив за Україною, за родиною, за дівчиною, за собакою, за сіно. Що пишуть, що кажуть? Та кажуть, що дуже спокійно. Чекають всі, вболівають, дивляться, вірять. У нас підтримка дуже велика у всій команді з нашої країни.
От, перш за все сказати, ну про це власне говорив і Максим, я зараз якраз розмовляв із ним про те, що він такий зробив вияв його позиції, про те, що нейтральність вбиває, і про тебе він згадав, зокрема, про те, що ти справді був в Збройних силах України. Як ти сприйняв його ось цей жест, його цю акцію, скажімо, показати свою позицію? Ну, тільки позитивно, не боїться висловлювати свою думку і показує Україні та всьому світу. Ну, а ти сам тоді, речі, в перші дні пішов одразу в тероборону, ти пішов, так? Ну, спочатку так, в теробороні був. Це де, у Києві було, так? Чи... Ну, спочатку ми були в Києві, потім в червні нас відправили на місяць на навчання. І потім нас прикомандували до якоїсь бригади ЗСУ, і ми вже були посередньо в Краматорську. Тут 9 місяців ти був, фактично був біля лінії? Ну, 8, так. Із них 2,5 був... Напередку? Так. Да. Ну, такого досвіду нікого нема в команді. Скажіть, що насправді ти виніс з цього, і як твоє сприйняття війни відрізняється, наприклад, від сприйняття хлопців, які ніколи там не були? Ще я не знаю, це, напевно, треба досить довго думати та спілкуватися зі всіма. Звичайно, ти розумієш, що таке війна, коли ти туди приїжджаєш, і ти, напевно, на певні хвилини пам'ятаю, ніколи не забуду, ти розумієш, що ти вже не там, не вдома, і тут зовсім інше життя. Хлопці трохи розпитують тебе, чи розпитували раніше, як це було? Ну, розпитували, звичайно, особливо там, коли повернувся до команди, це був десь жовтень місяць, то да, звичайно, там кожен день збирались, щось розмовляли. Ти зовсім інакше розумієш, що таке ціна життя, ніж всі інші, ну ми, наприклад, ті, які не були там. Ну, не знаю, важко сказати. Я скажу, я там був всього 2,5 місяці. Є хлопці, які там служать з початку війни і досі служать, і знаходяться із 12-10 місяців на нулі. Тому я вважаю, що це вже треба в них питати, насправді, ціну життя. Японці заїхали. Good luck. Грають з Іспанією 2 числа. We'll be right back.
Петрович. Ну, перш за все, стосовно вчорашньої гри, кілька слів. Гра була вирішальна. Зрозуміло, що налаштовувалися сильний суперник. І в першому таймі навіть, скажімо, десь так, може, перші 15 хвилин було важко у них забрати м'яч, але забрали, десь освоїлися і перший там взагалі провели на рівних. Враження було таке, що гра 50 на 50 і все можливо. Так, дійсно, десь початок матчу був нервовий, було видно, що хлопці нервували, але потім все вирівнялось і, в принципі, гра була, я сказав би, рівною і навіть з більшими, мабуть, більшими шансами, де ми могли забити, особливо в кінцівці першого тайму. Що стосується другого тайму, я також хочу сказати, що і другий тайм вийшов за нашою грою дуже змістовною, і ми мали моменти, але, на жаль, майстерність збірної Аргентини, вона, мабуть, зробила такий вирішальний, да, крок. Дуже велика майстерність їхніх гравців. І ті моменти, особливо на початку другого тайму, пропустили контратаку. І такий непотрібний гол, він десь не, нам не дав змогу більше вірити в перемогу. Так би мовити, тому що дійсно, коли ти граєш з командою Аргентини, то десь воно, і тим паче пропускаєш гол на початку другого тайму, то, мабуть, десь в головах хлопців певності стало менше. Фактично, що у другому таймі казали хлопцям, яку гру планували на другий тайм, скажімо так? Ну, ми розуміли, що нас не влаштовує той рахунок, який був в Марокко, ми це знали, і нам була потрібна тільки перемога. Тому, звичайно, що з початку другого тайму ми вже думали про те, як ми будемо атакувати, але, на жаль, непотрібний такий гол на 47-й хвилині ми пропустили, і він десь, мабуть, забрав впевненість наших гравців. Хоча я хочу сказати, що після пропущеного голу ми стали грати ще активнішими, але віра в останній момент, да, десь майстерність, де потрібно було ставити точку, в нас не вийшло. Ми не змогли реалізувати ті моменти, які в нас були. Маєте на увазі, що десь трохи хвилювання завезло? Хвилювання, так? Дійсно. Хвилювання. Я думаю, що якби рахунок хоча б був би 0-0, то більше б, мабуть, такого прагнення було, і за счет цього прагнення, можливо, ми б забили цей гол. Але коли ми пропустили на початку другого тайму, то, ну, я бачив десь, що не вистачає нам цієї впевненості, яка вона дуже потрібна в завершальній особливо фазі. Трохи десь, може, безнадія просахувала хлопців, так? Я не скажу, що безнадія, не було безнадії. Хлопці бились до останньої хвилини, і їм потрібно віддати належне при цій погоді, да, при цих погодних умовах. Я рахую, що ми показали досить гарний футбол, і якщо брати результат загалом, то ми ніяк не заслуговували на поразку в цьому матчі. Власне, коли сказати про гол, який забив аргентинець, цей перший, він отримав можливість, пройшов просто майже від центру, тобто десь його дозволили. Це була контратака, так, я вже сказав, що це якраз той момент, де ми вже думали про те, як нам потрібно було забивати, і десь ми почали розкриватись. Дійсно, не без тактичних помилок, але що вже пробиш, зараз це вже історія. Ну от він якраз, йому дали таку можливість пробити, нашим хлопцям аж такої можливості не давали, він на виконанні зіграв. Ну, я з вами не згоден, ми мали в другому таймі ще кращі нагоди. Ні, але я маю на увазі, що от там його, до речі, він мав оперативний простір, він на замаху трошки там змістився від Таловєрова і пробив, аж так вільно не було, тобто наші били, але буквально мить була, секунда, ну тут теж, але хлопці створювали, але от оце рівень, ну скажімо так, високої майстерності, так? Висока майстерність, так, це рівень високої майстерності. Майстерності, я б додав сюди б ще, да, це рівень супротиву в кожній грі. Аргентинці грають матчі, де рівень супротиву максимальний, і вони десь по накалу, кожна гра така, як вчора. А в нас, на жаль, такого нема. Це наш рівень чемпіонату, це все-таки йде від нашого футболу. Ну так, це звичайно, що хлопці хороші, хлопці мають практику, але справді рівень протидії у чемпіонаті. Це стало вирішальним, все ж таки, якщо аналізувати загалом весь виступ на цьому олімпійському турнірі?
Ну, я, ви знаєте, я, по-перше, хочу сказати дякую команді, хочу хлопцям велике дякую сказати. Вони за той час, який був, вони максимально прислухались до тренерського складу, вони виповнювали те, що все, що ми від них просили, і ми не були командою, яка не інтересна болівальнику. Ми були і дуже багато відзивів від іноземних колег. Тут відмічали нашу гру насамперед, але дійсно судять завжди по результату. Ну, я все-таки відмітив би те, що для наших хлопців, за те, що з кожним разом наших футболістів стає більше і більше за кордоном, я би відмітив все-таки те, що ми на кінець повірили, що ми можемо грати в футбол, ми можемо володіти, контролювати матч, моменти создавати. І ми стали інтересні скаутам європейським, тому це дуже гарний знак. Я думаю, що я не буду якимось провидцем, що надалі у нас буде все більше і більше українських футболістів за кордоном грати, і наш рівень національної збірної буде тільки підвищуватись. Маєте на увазі, що вже під час Олімпіади деякі з хлопців отримали пропозиції? Я впевнений, що є такі пропозиції. Не тільки. Я кажу загалом, що ми зараз не боїмося грати в футбол. Ми не сідаємо там ззаді, не відбиваємося. Ми граємо в футбол і проти будь-якого суперника. Це саме головне. Що вчора хлопцям сказали одразу після гри? Ну, тільки компліменти, тільки те, що я подякував їм за ту роботу, яка була. Ми пройшли дуже такий довгий шлях, і це, повірте, дуже, дуже відкладається в душі, в серці. Ми провели дуже багато гарних часу. Я їм подякував за кожну мить, за кожне тренування, за кожну гру, де вони були справжніми професіоналами. Звісно, що хотілося і вийти далі, і ми десь, можливо, і заслуговували на це. Але це доля футбольна, це спорт, завжди перемагає сильніший, нам потрібно приймати, але знову все починати спочатку, в клубах, з тренувань, я це і сказав хлопцям. Ну, звичайно, ви створили дуже сильну команду, вона билася в кожному матчі і вона гідно представляла Україну, це можу сказати без жодних сумнівів. Але все ж таки, на вашу думку, якби відпустили тих гравців, які здобули цю історичну путівку на Олімпіаду, міг би бути інший результат? А зараз, я думаю, немає сенсу це говорити. Це вже війшло в історію, а те, що так віднеслись клуби до цього турніру, то я думаю, що потрібно подивитися от якраз на команди, такі як Аргентина. Вони вигравали і Олімпійські ігри, вони вигравали чемпіонати світу, і вони сюди максимально сильні состави привозять. То чому для них цей турнір не другорядний, а для нас він, вибачте, вперше в історії стає другорядним. Це для мене не зрозуміло. І тому, як би склалося, це зараз, мабуть, вже не потрібно про це говорити. Ми, чесно кажучи, я задоволений цими гравцями, які у нас сьогодні були. Були б другі гравці, це вже друга була б історія. Тому, мабуть, сенсу немає про це говорити. Ну, ви звикли працювати з тим матеріалом, який є, так? Є хлопці, так, працюємо. Так, ну і це, знаєте, зараз хочеться не образити, ці хлопці дуже заслуговують також, вони найкращі. Я це казав і я повторюю це кожен раз, ніякому разі, щоб ніхто не подумав, якби були ці хлопці. Щоб всі розуміли, сенс був в тому, що дуже хотілося, та команда була зіграна, та команда заслужила цей виход, вона вибрала цей виход на Олімпійські ігри, тому і вона, мабуть, повинна була представити. Але склалося так, як склалося, і прийшли гравці, ті, які відповідають рівню. Тому це я хочу, щоб це розуміли, особливо журналісти, тому що я там читав пару статтів, де, на жаль, інтерпретують ситуацію з другого боку, що я скаржуся, що не відпустили.
могло бути ні в якому разі. Це я рахую, що це по-перше зачіпає цих гравців, які тут. Вони дуже великі молодці. Я їм ще раз кажу дякую через ваше інтерв'ю. І скажімо так, я даю те, що мої думки, які були у мене. Так, аналізуючи гру команди, кого б відзначили, я розумію, що ви не відзначаєте, але все одно хтось проявив себе класно, кого б ви відзначили. Може, когось хлопців ви вважаєте вже зараз можна запрошувати в національну команду, хто заслуговує? Ну, ви правильно сказали, те, що не хочеться когось зараз виокремлювати, тому що це команда, і результат він складається з команди. Як команда прагне цього, то такий і результат. Тому хтось з хлопців був трошки більше ярче, в когось пішло менше. Тому немає сенсу зараз, знаєте, когось відмітити, а когось не відмітити. Я все-таки ще раз хочу подякувати хлопцям і за цей шлях, за ту боротьбу, за те прагнення. Вони були великими молодцями, вони не хотіли, вони бились до кінця, і це саме головне. Як справжній тренер, ви, звичайно, не хочете нікого видаляти, це зрозуміло, це дуже педагогічно. В відсотковому варіанті, так скажемо, скільки відсотків цієї команди вже готові грати в національній збірні? Заслуговують? Ну, це бачення головного тренера національної збірні. Тому, ви знаєте, те, що можу бачити я, може не бачити тренер національної збірні. Тому це все індивідуально. Окей, тоді для вас, в принципі, це на даний момент певне завершення роботи зі збірними, так? І ось так. Які підсумки для себе виносите із цього доволі тривалого періоду? Ну, по-перше, дуже такий досвід, який потрібний, міжнародний досвід для мене. Я однозначно виріс в порівнянні з першим сезоном своїм. Я це помню дуже добре. Тому я дякую Українській асоціації футболу за те, що дали можливість мені працювати з молодіжною збірною зразу, а потім з олімпійською збірною. Тому для мене це честь представляти країну. Я завжди, я коли був футболістом, я завжди казав, що збірна Україна – це номер один. Завжди це честь, це, скажімо так, одним словом, це престиж. І я дуже дякую за цю можливість. Я віддавався на 100% і, мабуть, це саме головне. Ми все-таки для нашої країни чогось добились, і це також головне, це потрібно відмітити. Там я не хочу бути якимось, ви мене зрозуміли. Далі друга історія. Дуже сумую за хлопцями вже, дуже сумую за кожним днем в збірній, але це така доля тренерська, я розумію. То цей час ви справді стали однією сім'єю? Так, дійсно. І ви знаєте, зараз десь на душі дуже тяжко. Особливо вчора вже після матчу, і ніч вона дуже була тяжкою. В плані те, що неможливо заснути. І перше, мабуть, коли як тренер ти розумієш, що завтра в тебе ще тренування, то сьогодні ніч вона була, ти розумієш, що цього вже не буде, ми не будемо разом, але буде новий шлях. Ну, зараз треба буде переключитися на клубну роботу, наскільки це складно буде? Ви одразу чи перепочинок пару днів? Та ні, відразу вже починається чемпіонат, тому повертаємося і починаємо. Зараз переключаємося на клубну роботу, і з другої сторони це якраз і краще, тому що ти можеш вже сконцентруватися на одній справі. Тому все, що не робиться, все до кращого. Це правда. Я ще буквально кілька запитань. От я говорив вчора з Михайленком, він розповів про прапор його брата, який висів в роздягальні. Чи, можливо, були ще якісь прапори військових? І наскільки це, скажімо так, важливо для хлопців і підіймало їхній бойовий дух? Так, це дуже важливо для нас, для нашої команди. І ви знаєте, що в нас не тільки у Миколи брат воює, у нас також багатьох футболістів, ви це знаєте. І Велетень був у Збройних силах взагалі? Так.
Так, і... От вчора ви, до речі, його випустили. Мені так залишилося, може, це дали йому такий певний трибют за те, що він військовослужбовець? Чи ні? Ну, це... Чому він заслужив цей виклик і цей шанс, тому він був на полі. От, тому ми в першу чергу хочемо подякувати з нашим Збройним силам за ту можливість представляти нашу країну. Я знаю, що вони за нас болівали, вони за нас переживали. От, і ми їм ще раз хочемо подякувати. Звісно, що хотілося їх порадувати кращим результатом, але я думаю, що це спорт і вони це розуміють. Олімпійський футбольний турнір триває. От на вашу думку, наскільки взагалі футбол важливий для олімпійського змагання, для олімпійського турніру? Як ви це відчули? Як ви це побачили? Ви знаєте, коли я був перед Олімпіадою, мені дійсно казали, що олімпійський футбол, він якось не потрібен. А коли ти тут, то ти розумієш, що це все-таки, мабуть, спорт номер один. Тому що дуже такий, знаєте, великий до цього турніру увага. Погляд, увага, тому, ви знаєте, мені це щось, скажімо так, схоже з чемпіонатом світу. Що найбільше запам'яталося на олімпійському турнірі? Якісь такі моменти, може, яких, ну, як тренер чи навіть як гравець, щось такі новинки або якісь цікавинки, яких ви не мали? Ну, це безкомпромісні матчі, це матчі, які вирішують судді, на жаль, це було неприємно, але по рівню команд, ті, які в нашій групі були, ну, я скажу, що це досить високий рівень, це десь близький до національної збірної. Ну, мабуть, наша група так попала, що Ірак був представлений більшістю кількістю футболістів національної збірної. Марокко, вся команда була, це практично національна збірна. 10 гравців, які грали проти нас, вони всі гравці національної збірної. Аргентина, я думаю, що не потрібно за неї нічого казати, це майстерність клас, і ви бачили, що гравці за 100 мільйонів в цій команді. Тому, як на мене, то це рівень дуже високий був. На вашу думку, хто фаворит зараз в футбольному турнірі? От там грають, наприклад, Франція грає з Аргентиною, такий крутий матч. Там. Крутий буде матч вирішальний. Я думаю, що Франція, Аргентина, вони заслуговують на перемогу. Хтось із цієї пари, мабуть, буде, але я думаю, що все-таки Марокко буде десь. Марокко, Іспанія, Аргентина, Франція. На кого поставити? Аргентина, Франція, хто виграє? Ну так, припустимо, на вашу думку. Я думаю, що так як Франція грає вдома, то Франція. Ви з Маскераном щось перекинулися кількома словами? Що сказав він вам чи ви йому? Маскерано був вражений нашою грою, йому сподобалось, він це сказав, я йому подякував за це і йому побажав вдачі в наступному матчі. До речі, після гри, здається, ви сказали в інтерв'ю колегам, що Україна грала краще в матчі з Аргентиною. Це уточнює. Це так було? Ну, так? Я мав на увазі, що, мабуть, що значить краще? Аргентина перемогла і їх треба поздоровити. Я мав на увазі, що ми не заслуговували поразки. От це мій був меседж. І все ж таки чогось не вистачило плей-офф. Ви так зараз думаєте, чого нам не вистачило плей-офф? Ми багато про це говорили, але так уже фіналізуючи. Фіналізуючи, ми дуже багато загубили першої грі. Ця гра це була повністю наша, вона була переможна. І, на жаль, ми її зараз, я не розумію, як ми її програли. Якщо подумати, якщо б мали би 6 очок і програли би вчора 0-2, все одно б не вийшли. Може, було б ще більш прикро. Я думаю, що якби ми мали 6 очок, ми вже 100% вийшли. Ну, але це все умовний спосіб. Є як є. Дякуємо вам за роботу. Ця команда билася, ця команда справді, ми нею пишаємося. Якщо б вам ще колись запропонували очолити олімпійську команду, ви погодились? Для мене честь представляти збірні країни своєї, тому я не можу ніколи казати, не кажи ніколи, ніколи. Тому буде час і буде видно, як воно все буде. Дякую, до зустрічі. До зустрічі. До зустрічі. А
покажи футболочку мені, покажи футболочку. Так, пам'ятна, ну пам'ятна історична, це якраз з переможного матчу. Сашок, давай, друже. Давай, Арсеній. Опа, о! Та мікрофон, то промахнуся, розумієш? Давай, друже, удачі. Дякуємо, давай. 5, не даєте мені? Так, Петрович, удачі. І дякуємо ще.